Доброе утро, Полтава. Доброго ранку. С вами я, Александр Демидович. Сегодня доброго утра полтавчанам пришла пожелать Людмила Гуць. Ведущий репортер, наверное, да? Журналист. Журналист громадского. По жизни хороший человек. Люда, пожелайте что-то полтавчанам. Полтавці, я бажаю всім гарного дня і, так як сьогодні понеділок, бажаю всім гарного, продуктивного, вдалого тижня і бажаю всім полюбити понеділки. Полюбіть понедільники, да. От це хороше пожелання. Кожен понеділок для вас був як свято. Значить, бувайте завжди з нами по понеділкам, ми будемо старатися завжди вам хороше настроєння подарити. Людочка, ви працюєте на громадському. Смішні випадки у вас бувають взагалі? Та, смішні випадки у нас постійно. Це, мабуть, там, від якогось селфі у прямому ефірі, коли ведучий робить селфі, думає, що його зараз камера не знімає, а виявляється, що його камера знімає. Ну, це постійно такі якісь казуси відбуваються. Ось, ну, мабуть, можна пригадати, ну, наприклад, як до нас приїжджав Міхаїл Саакашвілі. А в той день ми взагалі не думали, що нам вдасться його витягнути до нас на студію, але в останній момент, буквально там за півгодини, ми дізналися, що він все ж таки буде. От, а в цей день у нас якраз був ще день народження у нашого голови. І там вже на студії була поляна накрита все. От, і ми терміново телефонуємо, кажемо, що зараз їде Саакашвілі. От, а в нас ще в той день виходить, був ремонт. Ну, це ще студія у нас була в під'їзді. І якраз розібрали сходи. І у нас на першому поверсі замість сходів лежала просто така дошка. От, і приїжджає Саакашвілі, це вже була ніч, і ліхтарі не працюють. Він йшов, виходить, ну, там, зі своїми охоронцями по темному двору, потім підіймався по цій дошці. Ну, але він такий дуже простий і дуже це нормально сприйняв. Сказав, що видно, що це громадське, що це там не якась супердорога студія. От, так що все пройшло гладко, нормально, весело. Всі зробили селфі, потім Саакашвілі. От, да, ви виставляли, я бачив. Да, ну, правда, трошки, так як у нас були не зовсім тверезі вже звукорежисери, то зі звуком там були трошки проблеми. Ну, але, в принципі, все було весело, цікаво. Понятно. Які плани у вас на цю неділю? Що-то оригінальне? Та на цей тиждень насичений, бо це ж День Незалежності вже скоро. От, так що будемо знімати всі заходи. Збираємося поспілкуватися з полтавцями на тему незалежності, взагалі, що таке для полтавців незалежність, чим вони готові пожертвувати заради незалежності. Ось. Як пройшли вихідні, от ці останні у вас? Ой, ну, в мене особисто це були не зовсім вихідні, бо в суботу я працювала. От. Ну, а вчора ходила на тренування, намагаюся тренуватися, в фітнес-клуб ходжу. От. Півдня спала потім. Ну, ввечері ще ходила з подругою, там в мене був день народження на минулому тижні, тому... Да-да-да, я пам'ятаю, і 17-го числа, по-моєму, да? Так, саме так. Не имел возможности поздравить вас. Поздравляю вас с днем рождения. Желаю творческих успехов и здоровья. Дякую. Со здоровьем у вас все нормально. Вы ходите в фитнес-клуб, как мы слышим. А в какой вы клуб ходите? Профессионал, там короче. Рядом с вами. Люда, и один такой серьезный вопрос, как гражданину Украины, как гражданке Украины. В пятницу мы видели, была попытка повесить на орла опять государственный флаг и черно-красный флаг. Как ваше отношение к тому, чтобы висели флаги на орле, их четыре раза уже вешали, четыре раза снимали. Вы как относитесь к этому? Я цілком позитивно ставлюся до прапорів. Я не знаю, кому вони там заважають. Я вважаю, що вони лише прикрашаються. То есть вы считаете, що это было бы нормально, да? Що пам'ятник Руської Слави стоїть в центрі Полтави, це нікому не заважає, а чомусь прапори заважають. Я вважаю, що це нелогічно. Ні, просто я знаю людей, які предлагають активістам встановити флагштоки. Ну, с мэрией договориться, где в удобном месте, чтобы иметь возможность повесить государственный флаг, флаги батальонов, красно-черный флаг, ну, вот в таком плане. Они почему-то не слышат это предложение, а вот именно на орла им хочется повесить. Ну, как-то так.
Непонятно мені їх позиція в этом плані. Ну, можливо, треба якось спитати полтавців взагалі, де вони хочуть бачити ці прапори. Во. Просто последний раз я видел, там вообще их активистов было человек 5, ну максимум 10, наверное, собралось. И... А остальным полтавчанам как-то оно было... Ну я ж кажу, я не бачу нічого проти. Щоб це... Ну ні хорошого, ні плохого, я правильно понимаю вас. Ну, скоріше, гарне. Ну, тобто, пусть висят. Да, так. Понятно. Ну вот такое доброе утро у нас. Пьем мы американо, как всегда. Погода... Вроде бы неуютная, с утра было 19, но обещают до 29, к 3 часам обещают грозу, но дождя не обещают. Я бачила до 31 сьогодні обіцяли. О, уже сьогодні трошки до 31. Вечером таких 9 часам дождь. Ну, неизвестно, будет ли дождь, но самое больше меня расстроила информация, которую я выудил сегодня. Сегодня, значит, на черном рынке доллар 26,5 продавали уже. То есть я посчитал, в процентном соотношении за последнюю неделю мы с вами обнищали еще процентов на 5. Плохо, как ну, всегда плохо. Нам не звикати уже. Да, нам не привыкать, но все равно. Вы отдыхали где-то в этом году? Был отпуск? Нет, всего року. Ну так, я ездила ненадовго до Львова, а так... На моря не ездила. На моря не ездили, и я не ездил. И когда мы поедем, никому не известно. Ну, несмотря на это, доброе утро, Полтава. Всем хорошего дня, всем хорошей недели. По понедельникам Люда пообещала, что... Всем свято. Давайте любить понедельники. Ну, в среду большой праздник, поэтому будем праздновать, будем снимать. И будем вместе. Всем здоровья, удачи.